Радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І, власне, сьогодні, мабуть, його розпочнемо з інтерв'ю Володимира Зеленського для Fox News. Ну, і далі плавно перейдемо в формат запитання-відповідь. Так, дійсно, пан Володимир Зеленський, він дав таке обширливе більше інтерв'ю для Fox News і багато тем розкрив. Мені, наприклад, цікаво про те, що його запитали, чому звільнений був головнокомандувач Валерій Залужний, на що наш президент відповів якось, як на мене, не точно і не повно. Я цитату собі, до речі, виписав. Ми повинні бути швидшими. Це означає, ми маємо упускати бюрократію, яка в нас є. У нас немає іншого шансу. Ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і швидкими. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а життя людей. Це достойна відповідь, на вашу думку? Це... Таку цитату, до речі, наводить українська відповідь. Правда, я додам. Ні, це пряма цитата з його інтерв'ю. Та тут, я розумію, тут, я просто говорю нашим радіослухачам, де я взяв. Насправді немає... Ну, він же щось повинен казати. Ну, от він щось і відповідає. Ну, тобто, 2 роки виходить, що... Всіх влаштовувала бюрократія, яку упускали. Там 2 роки ми були недостатньо розумними, недостатньо технологічно оснащеними, недостатньо швидкими. 2 роки час в нашому випадку це не гроші, а життя людей, а 2 роки було інакше. Ну, тобто, це незрозуміле насправді таке пояснення, але це пояснення таке, аби було, скажімо так. Ну, знову ж таки, щось йому відповідати потрібно, ну, а журналісти, очевидно, це питання будуть задавати. Насправді, в нас, якщо глянути в цілому на публічні простір і на відповіді Володимира Зеленського, і не тільки на відповіді Володимира Зеленського, в нас дуже часто відбувається така болтологія, завдання якої відвести нас від суті, від суті політики, від суті економіки, від питань влади, від питань власності, від питань абсолютно реальних інструментів, на яких насправді має бути сфокусована увага суспільства для того, щоб побудувати нормальну державу, правову, яка буде дотримуватися законності, яка буде захищати інтереси звичайних громадян. Пане Назаре, ну, я думаю, що виникає логічне запитання. У нашого президента є спічрайтери, які завжди йому писали гарні промови. Не знаю, чи він до них був залучений до написання, але можливо і так. Ну, і є десяток запитань, я думаю, явно не більше, які є очевидні, що їх зададуть. Чи доречно би було на них скласти уже відповіді такі, щоб наш президент просто завчив їх і відповідав приблизно одинаково для всіх журналістів? Ну, ви даремно робите такі публічні підказки для Володимира Зеленського. Ну, це я, звичайно, кажу жартома. Очевидно, що такі списки запитань є. І очевидно, що такі списки відповідей також є. Проте, коли Володимир Зеленський спілкується в форматі інтерв'ю, то він не може читати з листочка чи читати з суфлера, як тоді, коли він, власне, зачитує свої промови. І ми всі бачили величезну різницю між тим, як Зеленський спілкується наживо із журналістами, навіть коли йому роблять таку теплу ванну, скажімо так, без будь-яких жорстких питань. І як він записує відосики, які він там звороти говорить там і так далі. Те, що ми спостерігаємо, це, власне, відповіді. Це ті відповіді, які Зеленський встиг запам'ятати, які озвучує для того, щоб максимально обходити підводні камені і не давати можливість, власне, зачепитися. Повертаючись до інтерв'ю, я б відзначив ще 2 ключових акцента, ну, на мою думку. Можливо, там є ще і інші запитання, але перший акцент стосовно втрат України в цій війні. Зеленський не назвав конкретної цифри, і це стабільна практика, і, в принципі, зрозуміло, що такої цифри не буде названо. Але пряма мова, що він відповів щодо втрат України. Десятки тисяч смертей, десятки тисяч дітей були депортовані, ми про це знаємо. Співвідношення становить 1:5. На одного нашого солдата, який загинув у бою, припадає 5 російських солдатів. Таку відповідь дав Володимир Зеленський. Я не дуже хочу її коментувати.
з дуже багатьох, скажімо так, причин. На превеликий жаль, я думаю, що ситуація на фронті не настільки хороша, власне, як Володимир Зеленський спробував описати таким співвідношенням. І другий ключовий акцент стосовно планів цілей на 2024 рік. Пряма мова. Оборонятися – завдання номер один. Продовжувати нашу успішну історію на Чорному морі – ми будемо робити це. Я не буду вдаватись в деталі, але вони, росіяни, отримують сюрпризи. Південь важливий, захист Сходу, де в них понад 200 тисяч солдат, теж дуже важливий. І, звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію. Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти. Це залежить від багатьох речей. На запитання, чи був би попередній контрнаступ успішнішим, якби Україна вчасно отримала потрібну зброю, Зеленський закликав не говорити про минуле, але підтвердив, що Україна потребує систем Patriot для захисту неба, далекобійних систем дальністю 300 кілометрів тощо, і говорить про це з партнерами, зокрема США. За словами президента, зараз ситуація на полі бою не є справедливою, тобто сили не рівні. Ну, так сказав Зеленський, але, власне, думаю, він мав на увазі взагалі всі ресурси, не формат, а сил, власне, співставляючи людей, а в першу чергу і боєприпаси, і техніка, ну, сукупні ресурси, які використовуються у війні. Пане Назаре, відносно цієї пропорції втрат, я би ще хотів сказати таке, ну, якщо вже вирішили не говорити про кількість наших загиблих воїнів, то даючи пропорцію, і ми знаємо офіційну інформацію, скільки ж говорять, що російських цих орків знешкоджено, то я думаю, що будь-яка людина може пропорційно порахувати. Це щось на кшталт, як я збережу твій секрет, нікому не розкажу, але проспівати можу. Ну, тут, ви розумієте, коли мова йде, до прикладу, про бої за Бахмут, то безпосередній учасник тих подій мені говорив, що там, на окремих ділянках, відбувалося знищення високопрофесійного, добре озброєного московського ворога, і співвідношення було 1:2,5, 1:3. Це було на окремих ділянках там, і з другого боку йшли, власне, ну, дуже-дуже такі, скажімо так, професійні війська. І це співвідношення вважалося дуже хорошим в даному випадку. Ну, відповідно, коли Володимир Зеленський говорить про 1:5 на всіх ділянках фронту, то це, ну, викликає певні запитання, але, знову ж таки, ми відповіді не отримаємо, я думаю, аж до кінця самої війни. Пане Назаре, також на «Українській правді» з'явилася ще одна стаття відносно цього інтерв'ю, і говорять вони, що Зеленський сказав, що ми будемо готувати новий контрнаступ. Ну, це, власне, те, про що я говорив, зацитуючи його, що оборонятися завдання номер один, але, і, звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нову операцію. Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти, це залежить від багатьох речей. Не знаю, який контрнаступ і коли Володимир Олександрович збирається зараз готувати. Очевидно, що нам буде потрібний контрнаступ. І не тільки, проте зараз, в першу чергу, це очевидно, що ми мусимо перейти до стратегічної оборони, причому хоча б на такому рівні, на якому готувалися московити до нашого контрнаступу з одного боку і з іншого боку. В першу чергу, це, мабуть, буде стосуватися певних виробничих систем та систем управління. До прикладу, для московської армії всі губернатори, велика кількість державних будівельних компаній, вони привозять все. Вони будують укріплення, привозять готові конструкції і так далі. В той же час в нас, ну, насправді, друга-третя лінія оборони, як зазначає чимало військових експертів, журналістів, включаючи того ж Бутусова, що фактично взагалі не готові. І це є величезна проблема, бо до цього мають бути задіяні і Кабінет міністрів, тобто виконавча влада, і військові адміністрації, особливо коли ми говоримо про прифронтові області. Добре, давайте перейдемо до наступної теми. Путін у привітанні з Днем захисника Вітчизни похвалився оновленою ядерною зброєю. Про що це свідчить? І, ну, ми розуміємо, про що це свідчить. Це чергова погроза світу? Путін, в цілому Кремль, він грає дуже довгостроково і, на превеликий жаль,
достатньо високопрофесійно. Насправді, ще й до повномасштабного нападу на Україну була інформація на рівні Конгресу Сполучених Штатів Америки, коли представники американської розвідки доповідали, що в рамках стратегічного ядерного переозброєння Сполучені Штати Америки вже відстають від Московії і від Китаю. Зараз я б сказав, що Кремль в рамках геополітичних торгів він максимально нарощує, максимально збільшує ставки. І ми це можемо спостерігати в багатьох моментах і стосовно військових дій в Україні, і стосовно того, як активізувалася інформаційна кремлівська агентура в усьому світі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі, і навіть в певній частині фермерських протестів, які, маючи природну основу, все рівно туди приходять, грубо кажучи, путінська агентура виставляє потрібний плакат, і той плакат тиражує це по всьому світу, нібито, що він там щось репрезентує. І от зараз в контексті ядерної зброї вже неодноразово погрози в бік Заходу лунали з боку Дмитра Медведєва, який є заступником голови Ради безпеки Московії. І крім того, зараз, саме цей тиждень, з'явилася інформація про те, що 28 лютого готується загальний з'їзд всіх депутатів так званого Придністров'я. І на тому з'їзді може пролунати прохання до Путіна щодо приєднання республіки до складу Московії. В принципі, 17 років тому, насправді, в Придністров'ї вже навіть було проведено референдум, на якому там 90 з лишнім відсотків людей сказало, що так, ми хочемо приєднатися до Московії, а до часу, поки не приєднаємось, маємо бути окремою республікою. Але зараз, власне, я ці всі перелічені речі розглядаю як елементи одного ланцюга, з допомогою яких Путін максимально збільшує ставку на геополітичних торгах. І він в такий спосіб пробує показати Заходу свою потужність, показати, що от відвертайтеся від України, ведіть Україну до договорняка, визнайте те, що ми анексували і незаконно включили до свого складу. Інакше зараз загориться Придністров'я, я зачеплю Молдову, зачеплю Румунію, і як наслідок Євросоюз і так далі. А зробити мені гірше, ніж ви зробили зараз, ви і не зможете. Приблизно таку тактику він зараз обирає. Ця тактика, насправді, тільки на перший погляд є надзвичайно сильною. Точніше, навіть не так. Вона є сильною тільки при одній умові. При умові, коли Захід демонструє свою беззубість і глибоку стурбованість. Назаре, а якщо подивитися дуже простіше на цю тактику і додати ще такий пункт. Придністров'я стає частиною Російської Федерації, а ми знаємо про те, що певний контингент російських військ там є, і вони можуть бути задіяні проти України. Насправді Україна на так зване стримування Придністров'я витрачає більше військ, ніж зосереджено в самому Придністров'ї. Проте в Придністров'ї є великі склади із зброєю. І чимало військових експертів казало про те, що Україні простіше насправді захопити Придністров'я, ніж тримати велику кількість армії для того, щоб від гіпотетичної атаки стримуватися. Але, власне, повертаючись до теми колективного заходу. Така стратегія Путіна може давати результати до того моменту, поки Захід показує свою беззубість. Якби позиція Сполучених Штатів Америки на чолі з Джо Байденом була б хоча б наполовину такою, як цю позицію демонструє Велика Британія, то Путін вже давним-давно би отримав по зубах. Але зараз, на превеликий жаль, зберігається таке собі певне статус-кво, що Україні допомагають, щоб Україна не впала, остаточно не програла, але фінансують і допомагають зброєю настільки, щоб Московія не програла і не розвалилась. Якось приблизно так. Прийдемо до наступної теми. ЗМІ пишуть такий заголовок, що у США прогнозують катастрофічну нестачу боєприпасів в Україні з квітня уже. Насправді про це написали вперше кілька днів тому видання Washington Post. Вчора про це сказав телеканал АБС.
з посиланням на неназваних американських посадовців. Мене такі заголовки і такі тези досить сильно дратують. Чому? Тому що коли ми говоримо про розвідки Сполучених Штатів Америки чи Великої Британії, то вони володіють повною інформацією. Вони знають, що передавалося, вони розуміють приблизно, ну, в загальних рисах точно розуміють, чим Україна володіє, і, відповідно, такі заголовки можуть бути несподіванкою, ну, тільки для обивателя, який навіть не задумується про те, як ці системи працюють. А насправді поява таких заголовків, ну, вона нічого хорошого для України не обіцяє. Навпаки, вона допомагає Путіну у веденні його стратегії. В Сполучених Штатах Америки, замість того, щоб писати такі заголовки, повинен був би чинитися максимальний тиск на Джо Байдена для того, щоб передавати Україні зброю. Я кажу саме на Джо Байдена, тому що насправді там ситуація набагато складніша, ніж та однобока викривленість, яку малюють нам, коли нам кажуть, що от добрі демократи хочуть допомогти, а погані республіканці не голосують. Там все набагато-набагато складніше. Ну і знову ж таки, на превеликий жаль, ми стали заручниками політичної виборчої боротьби, і не тільки насправді. Зрозуміло. Верховна Рада 22 лютого вчора ухвалила законопроект «Закон щодо вдосконалення корпоративного управління держпідприємств». Закон має номер 5593-Д. Пане Заре, що про цьому питанню прокоментуєте? Це питання, яке мало висвітлюється, в кращому випадку його двома-трьома абзацами кажуть, що це все дуже-дуже добре, тому що ухвалення цього закону є однією з умов для вступу в ЄС та отримання траншу від МВФ. Знаєте, я коли читаю, що це одна із умов отримання траншу від МВФ, в мене зразу є внутрішня відчуття, що нас готують до чергового пограбування. Тому що продавлення антиконституційного, антиукраїнського розпродажу української землі і надр, власне, відбувалося під диктовку МВФ і Світового банку. І не тільки. Ну, але в першу чергу ці всі процеси запускав Кучма з допомогою свого зятя Пінчука, який, зрештою, і став для України батьком українських соросят, так би мовити. Але оцей весь закон з хорошою назвою щодо вдосконалення корпоративного управління держпідприємством, він там, я виписав деякі речі, які там в ньому є, і хочу їх озвучити. Він надає повноваження Кабінету міністрів затверджувати політику державної власності, стратегічні плани розвитку, а також фінансові та інвестиційні плани держпідприємств, які мають узгоджуватися з цією політикою. Розширює повноваження наглядових рад. Члени наглядової ради прийматимуть ключові операційні рішення, затверджуватимуть фінансові, стратегічні, інвестиційні плани на основі політики державної власності і листів очікування власника, призначатимуть і звільнятимуть керівників держпідприємств. Ці два пункти, на мою думку, є визначальними. Чому? Тому що Кабінет міністрів в руках Шмигаля, наповнений наскрізь глобалістичною, я б сказав, або олігархічною агентурою, вони, по суті, всі державні підприємства, включаючи Енергоатом, включаючи Укрзалізницю, ці залишки національних багатств, вони готують під прихватизацію. Даний перелік дає їм можливість затверджувати офіційно політику державної власності, стратегічні плани розвитку, проте не встановлені обмеження. І в даному випадку, коли мова йде про фінансові та інвестиційні плани держпідприємств, то залучення інвестицій на держпідприємства – це в тому числі і заведення того ж самого держпідприємства в борги, для того, щоб його потім зручно було дерибанити. До прикладу, Укрзалізниця до цього часу знаходиться в боргових зобов'язаннях, які в свій час на неї набрав Віктор Янукович, готуючи її під прихватизацію для свого сина. Ці борги є до цього часу, і Укрзалізницю як гіганта хочуть прихватизувати, а в наглядових радах таких підприємств засідають всякі Лещенки, великі борці з корупцією і так далі. І от зараз Лещенки, отримуючи 20 тисяч доларів на місяць зарплати,
працюючи по кілька годин на місяць, це в умовах війни, це порівняйте з зарплатою фронтового воїна, до прикладу, вони отримують право призначати, звільняти керівників держпідприємств, затверджувати фінансові, стратегічні та інвестиційні плани на основі політики державної власності. Фактично, це свого роду механізм перекладення відповідальності з Кабінету міністрів на наглядові ради, наглядові ради, які вже наперед сформовані в такий спосіб, для того, щоб це підприємство в майбутньому чи цілком і повністю, чи частинами перейшло в приватні руки потрібного інвестора. На превеликий жаль, дерибан українського національного багатства в час повномасштабної війни не те, що не зупиняється, він тільки набирає оборотів. Фактично, ми втрачаємо економічний базис держави повністю. Назар, ще є така тема цікава. Я зроблю перед історією, що Володимир Зеленський, президент України, закликав у своєму відеозверненні прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска зустрітись на кордоні та щось поговорити. Ну, це пов'язане із блокадою наших спільних кордонів, пунктів перепустів. І тут сьогодні з'явилася інформація, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відмовився зустрітися на кордоні і сказав, що така зустріч буде суто символічною, а зустріч відбудеться насправді 28 березня у Варшаві. Ну дійсно, просто є реальна політика, а є картинка. Зустріч на кордоні для вирішення якоїсь ситуації – це виключно картинка. Картинка, яка процедурно нічого не вирішує. Коли відбуваються речі з розряду україно-польського зернового конфлікту, то їх треба вирішувати глибоко та системно. В нас все українське інформаційне поле абсолютно однобоко. І на превеликий жаль, навіть українські націоналісти, основна частина, також абсолютно однобоко цю ситуацію описують. Злі поляки не хочуть пропускати наше зерно, блокують кордони, і в результаті зараз ще й почали блокувати військові вантажі, волонтерські вантажі. Це удар в спину, а чи можуть вони зупиняти московські танки і так далі. Але це все є брехня, це причому така брехня емоційна, пропагандистська, спеціально створена, яку в українському інформаційному просторі дуже активно розганяє Путін і підконтрольні йому, власне, пропагандисти, для того, щоб нас максимально посварити з поляками. Ситуація з зерновим конфліктом, вона набагато складніша. І пов'язана вона в першу чергу з тим, що польські фермери захищають свої національні інтереси. В них є офіційно зареєстрованих майже 1 600 000 фермерів. Додайте до цього сім'ї, а в середньому фермерські сім'ї складаються з 4 людей, навіть більше 4, там середня статистика. Ми отримуємо, що принаймні 6,5 мільйонів людей задіяно в Польщі в агросекторі. Напряму залежить від прибутків агросектору. Що відбувається з українським зерном? Коли говорять про українське зерно, це величезна спекуляція, тому що це зерно вирощене в Україні. В багатьох випадках вирощене реальним українським малим та середнім фермером, але український малий та середній фермер поставлений в умови виживання. Він не має можливості продати своє зерно за кордон. І в результаті його в багатьох випадках за 50% від вартості або навіть і дешевше, бувають такі випадки, скуповують зернотрейдери і корпорації, які вже перепродають його за кордон. В результаті, в ході так званого, починаючи з моменту, як почався так званий зерновий коридор, велика кількість українського зерна прибула в Польщу. В Польщі ті ж самі зернотрейдери і корпорації так само знайшли падлюк, які готові наживатися. В результаті Польщу заполонило українське зерно, обвалило ціни для національних фермерів. Це колосальний удар по них, з одного боку. З іншого боку, потрібно додати сюди такий момент, що насправді велика кількість російського зерна зайшла в Євросоюз, в тому числі в ту ж Польщу, ми не знаємо скільки, але ми знаємо, що через країни Балтії до Європейського Союзу зайшло близько 12 мільйонів тонн московського зерна. Ми не знаємо, яка кількість московського зерна так само осіла в Польщі і так само обвалювала ринок. В будь-якому випадку для польського фермера склалася ситуація абсолютно неприйнятна.
Дональд Туск, якого ви згадували, діючий прем'єр-міністр Польщі, він, власне, сказав, що Польща і надалі буде допомагати Україні, але зараз сотня людей, користуючись ситуацією, прагне отримати надприбутки. І я дуже хотів би, щоб ми отримали прізвища тієї сотні людей, значна частина з яких прив'язана до українського бізнесу і до міжнародних корпорацій. На превеликий жаль, поки що ці прізвища не озвучені, але ті прибутки жодним чином не пов'язані з малим і середнім українським фермером, тому що і зернотрейдери, і корпорації – це насправді природні вороги українського фермера, які постійно українське фермерство знищували. Так, а згодом сказали, що російське зерно, яке зайшло в Польщу, це не в тоннах, а в кілограмах. Щось дуже знайоме, якась така пісенька. Ну, там брехати можуть багато, але тут потрібно розуміти, що є от така передумова. Польські фермери отримали економічний удар по своїх інтересах. Вони свої інтереси будуть захищати. А Путін, до прикладу, він максимально буде використовувати ситуацію в своїх цілях. Що йому потрібно? Максимально розсварити українців і поляків. Зеленський замість того, щоб зробити крок назад, сказати, зараз ми робимо чіткий аудит, де, скільки, хто та коли завіз зерна, вивіз з України, показуємо, скільки грошей поступило в державний бюджет від українського зерна. Всі кричать про українське зерно, але до державного, навіть не те, що до державного бюджету, а на територію України було заведено близько 8% від ринкової вартості українського зерна. Мова йде про ті 34 мільйони тонн, вивезені під час так званого зернового коридору. Це треба було зробити. Зеленський же ж навпаки пішов шляхом лобіювання інтересів корпорацій і зернотрейдерів і почав нас сварити з поляками. Що робить Путін? В Україні серед українських націоналістів він починає поширювати інформацію. Та, поляки нам не друзі, поляки чекають тільки, як Україна впаде, щоб відкусити там Галичину, там ще щось, а насправді вони використали українських біженців як робочу силу там і так далі, і так далі. А ви що, забули про операцію Вісла і т.д. і т.п. Що путінська пропаганда робить в Польщі? Вона починає кричати, ви подивіться, які українці невдячні, ми, поляки, найбільший відсоток ВВП з усіх країн світу витратили на допомогу. Ми прийняли мільйони біженців, ми мільйони біженців працевлаштували, ми дали величезну допомогу, а українці демонструють таку невдячність, і українці хочуть, щоб ми на догоду там сотні людей, як сказав Дональд Туск, зараз вбивали свій аграрний сектор, який ми вирощували десятиліттями. І в такий спосіб нас, українців і поляків, стравлюють між собою. І це є величезна проблема. Чому? Тому що оці загострення, вони програмують певні дії і вони мають момент інерції. Момент інерції на десятиліття. Як під час каденції президента Януковича, Табачник і там інші дегенерати з партії регіонів починали піднімати питання Волинської різні. Ну, вони ж це робили, очевидно, в інтересах Москви, так само і зараз. І на превеликий жаль, подолати наслідки таких інформаційних спецоперацій, ну, на це буде потрібен дуже-дуже тривалий час. Пане Назаре, а вчора у соцмережах перерепощувалась просто одна подія, де на лафетах українську сільськогосподарську знищену техніку повезли до пунктів пропуску, якраз які заблоковані. І як гадаєте, оце така гра політична на сакральному, вона допустима взагалі? Вона недопустима. Просто ви розумієте, що українські журналісти, за рідкісними винятками, вони не описують правди. Перше ключове питання для того, щоб зрозуміти, що відбувалося. Чи є зерно? Українське зерно – це не відповідь. Чи є конкретно зерно? Хто отримує прибуток? Оце ключове питання. Коли прикриваються, для нас є сакральні речі. Зерно, земля – це в цілому для українців дуже сакральні речі. Насправді, навіть якщо ми візьмемо українець і земля – відносини, і там німець і земля – це дві різні категорії. Ми вкорінені в землю, ми дуже глибоко це відчуваємо. Зрештою, карта, навіть якщо ми глянемо на такий цікавий феномен, карта розташування чорноземів в усьому світі –
співпадає із картою розселення українців та української діаспори. Мова йде саме про чорноземи. Я тут не перебільшую, це дійсно має місце. І в даному випадку якраз йде спроба інформаційної маніпуляції на сакральних речах. Тобто, ті, хто отримають мільярди доларів прибутку на українському зерні, але банкрутуючи при цьому малого і середнього українського фермера, вони спекулюють на війні і покажуть: ви подивіться, техніка підривається, а ви, ай-яй-яй, які падлюки, не даєте нам зерно продавати. Це брехня, це глибока маніпуляція. Знову ж таки, ця маніпуляція стала можлива через те, що вище політичне керівництво України лобіює інтереси саме зернотрейдерів, корпорацій і аграрних олігархів-латифундистів. Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас в прямому ефірі. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. Дякую, всім гарного дня.